Доброго ранку, друзі! Сніданок з 1+1. Ваша точка опори. І іноді дуже смачна точка опори. Чоловіча кухня розпочинається просто цієї миті, друзі. Ви знаєте, кабачки – це наш must-have на кухні сніданку впродовж кількох днів. Тому з кабачків ми вам пропонуємо різні страви, різні рецепти. І вони іноді доволі креативні. А ви коли-небудь готували піцу з кабачків? І італійці сказали: «О, бонджорно, але рагаццо, на що ти таке говориш?» Має бути класика. Ми сьогодні готуємо а-ля піцу з кабачків, тому що в основі будуть саме вони. Друзі, що я маю зробити перш за все? Піти в холодильник і дістати звідти необхідні інгредієнти. У мене тут сир, у мене тут томати, перець, у мене тут нарізані або натерті кабачки. Ми пам'ятаємо і знаємо, що вони трошечки водянисті, м'яко кажучи. І якщо ви робите, наприклад, деруни з кабачків, то не варто їх там тримати довго, посолити, щоб вони віддали ту рідину. Вони будуть смачні в будь-якому разі. А от коли ми готуємо сьогодні піцу з кабачків, то варто трошечки посолити, почекати і віджати зайву рідину, для того, щоб потім у нас оця клітковина від кабачків пішла у роботу. Що я зробив, друзі? Так, беремо деко, виставляємо необхідний пергамент, щоб нічого ні до чого не приставало. Друзі, ага, і от там натерті кабачки ми розбиваємо яйця. На таку кількість можна бути 2-3 яйця. Також сюди додаємо трошечки борошна. Зовсім не забувайте, щоб у вас все було ніжно і смачно в результаті. Трошечки необхідні спеції, аромати, італійські трави у нас тут є. Трошечки розпушувач, зовсім небагато. Ну і сілька, так, є. Далі все перекалапуцюємо, тобто перемішуємо. І, друзі, увага, от цю потім суміш ми маємо виставляти на пергамент для того, щоб ми підготували необхідну основу для страви. Так от, що я вам скажу? Дивіться, от я не буду, немає причин вам показувати, як розташовувати на деко все необхідне. Я вам покажу вже заготівочку, яку ми зробили до ефіру. І ось подивіться, от той самий пергамент, от то саме деко. Ось, дивіться. Опа! Бам! Ту суміш, яку тільки що замісив у мисці, ми розташували на деко і запікали 180 градусів впродовж 10 хвилин. Ось вже основа а-ля піци є. Далі йдемо по стандартах. Викладаємо томати. О, гарно. Люсь, вже в перечутті, да? Та я так чекала на цей рецепт. Так, далі. Ой, щось там, шкаралупка. Далі, перець. Трошечки. Так, ну і безумовно, зверху і сир. Розтягни трошки на краї, там згорі. Тут? Так. Щоб і естетика була, щоб красиво. І зверху рясно, посипаємо сиром. Моцарела, твердий голландський сир може бути чеддер. А пармеджано-реджано теж непогано буде, тому що він, цей сир такий трошки пікантний, і він відчутний буде на смак. Ну все, от я навіть весь сир висипаю. Все, клас, є? І тепер ця краса йде у пічку. А у пічці зараз 180 градусів. Будемо запікати впродовж 15 хвилин. В принципі, у кожного своя пічка, вона по-різному працює, тому, друзі, просто чекаємо на скоринку сирну, гарну, апетитну скоринку зверху. Ось вам і все. Піца з кабачків. Ви таке чули? Повторіть, будь ласка, себе на кухні. Ой, а що це у нас? А що це у нас, друзі? Боже мій, яка краса. Як каже наша режисер Тетяна Алфьорова, яке повітря. Ой, друзі, оце те, що ми приготували власноруч на кухні сніданку. І хочемо вас заохотити зробити щось подібне у себе вдома. Справа в тім, що лінійка, серія рецептів з українських кабачків в ефірі сніданку триває. Надихаємося і вашими рецептами. Сьогодні ми приготували а-ля італійську піцу. Ну, тобто, піца не класична, розумієте, але, бачите, в основі у нас дерун, великий дерун із кабачків. А зверху
по класиці – піца і піца. Так. От поки ти розрізаєш, я скажу, що я цей рецепт вже бачила, обговорювали з Русланом. Наші глядачі вже обговорюють. Так, от саме рецепт цієї піци – кілька днів. Я думаю, коли ж нарешті Руслан приготує саме піцу з кабачків? Я сьогодні, напевне, приготую так само піцу з кабачків. Класика, класика жанру. Ніж спеціальний для піци – отак от. Так. Розрізаємо таким чином, щоб на всіх вистачило. Оператори голодні, з самого рання нічого не їли, поки ми ведемо сніданок. Ну що ж, Людмила Барбір, зараз я тобі пропоную таким чином зробити, щоб делікатненько все було і красиво. Ніж. Бери виделку. Ніж. Ніж, ніж. Ось, давай. А, давай, диви, тарелі. Вистачить... У нас етнічна тареля, стрипілля, до речі, глина. О. Дивіться, ну що, друзі, а? Так. Дивіться, тоненько, не забите тісто, нічого зайвого, сиру збоку. Багато, бачите? Овочі, томати, перець болгарський, запіклося все. Давай! Ну, давай. Є. Відрізаємо шматочок. Хоча, ти знаєш, я думаю, це треба реально їсти шматками, як піцу ми не їмо, згоден, а не оце все, знаєш, згоден. Це з виделками, це знущання над піцею. Ну, ти ж сама попросила, я її виконую. Дивися, я тебе не попросила, ти сам сказав, давай я тобі дам виделку. І я така, ну окей, хоча я збиралася руками. Так. Що краще, сир зверху чи кабачкова основа? І те, супер. Для тих, хто не хоче тіста, кабачки, якраз зараз їх багато на прилавках. Фантастично. Як ти мене вчила? Руками? Ну і руками. Добре. Давай. Отак от беремо. Давай. А ну? О, нарешті Руслан скуштує. Скажи, дуже смачно. Не забити тісто, це ж кабачки. В руках ще смачніше. Спробуйте, не пошкодуйте. До столу. Дуже смачно.